7 на годинниках. Про перші новини ранку. Дізнайтеся у нашому випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 порушень режиму тиші з боку збройних формувань Російської Федерації було на Донбасі минулої доби. Неподалік Світлодарська та Золотого окупанти застосували станкові гранатомети та великокаліберні кулемети, а біля Пісків – стрілецьку зброю. У напрямку Майорського ворог двічі здійснив дистанційне мінування з ручних протитанкових гранатометів мінами ПОМ-2. А поблизу Павлополя ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Армійці його подавили засобами радіоелектронної боротьби. У зоні операції об'єднаних сил працює наш кореспондент Руслан Сміщук. Його матеріал із передової далі. Пункт пропуску на непідконтрольну територію Майорськ, що під Горлівкою. Саме в цьому місці бойовики скинули декілька мін ПОМ-2 з повітря. Ці міни при встановленні, як павуки, випускають шнури детонації, і розмінувати їх можна лише шляхом підриву. В результаті підриву один український солдат загинув. Інші ворожі міни вдалося нейтралізувати. Військовослужбовці, прикордонники почули спочатку рух безпілотного літального апарату. Потім вони побачили, що таким чином дистанційно була встановлена міна. Адже пункт пропуску щодня проходять цивільні. Останні роки, попри будь-які загострення, тут було тихо. Лише через пильність наших вояків це мінування не забрало життя мирних жителів. Станом на зараз з нашого боку КПВ працює, і люди, що проживають між КПВ та тимчасово окупованою територією, отут вони проходять контрольні процедури щоденно. Тобто такі дії з боку збройних формувань Російської Федерації наражають на небезпеку не тільки прикордонні наряди, а й осіб, що перетинають лінію розмежування фактично щоденно. Неподалік від пункту пропуску знаходиться ось ця водокачка. Вона забезпечує питною водою тисячі людей на непідконтрольній території. Зараз стратегічний об'єкт у повній владі бойовиків. Прикриваючись ним, вони обладнали там свої вогневі точки. І саме звідси щотижня вбивають українських вояків. Попри люті жагу помсти, стріляти по ворожих позиціях наші не можуть. Стратегічний об'єкт, на жаль, є чудовим прикриттям для бойовиків. Близько місяця проводиться ескалація конфлікту на даному напрямку, а саме з водокачки повністю наноситься вогневе ураження, мінування, наноситься з її районів, проводиться мінування ближайших позицій, робота снайперських пар, звідти ми несемо втрати. Ми не можемо працювати, тому що в разі його пошкодження ми призведемо до гуманітарної катастрофи в даному регіоні. Лишається тільки краще маскуватися, але це не завжди спрацьовує. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Чисельність військ РФ поблизу кордонів України сягне 110 тисяч, повідомив міністр оборони України Андрій Таран. Він виступив на засіданні Єврокомісії. За словами Тарана, своїми діями Кремль насамперед хоче зруйнувати євроатлантичні прагнення України. Міністр не відкидає атаки Росії з Криму для забезпечення окупованого півострова водою. Серед можливих сценаріїв і масштабна провокація Кремля для збільшення своїх військ на території ОРДЛО. Міністр також звернув увагу на посилення маневрів ворога на морі. Росія навіть не хоче згадувати про повне припинення вогню. Вони відкидають будь-які мирні ініціативи. Але ми вкотре наголошуємо, Україна наполягає виключно на політико-дипломатичному вирішенні ситуації. Не відкидає вторгнення Росії в Україну і розвідка США. Таке припущення висловив очільник ЦРУ у минулому посол Штатів у Москві Вільям Бернс. Схожі побоювання висловив і директор розвідувального управління Міноборони Скотт Бер'єр. За його словами, після нарощування військ у Криму та біля північного і східного кордонів України Москва може здійснити точкову атаку. Водночас достеменні наміри агресора, за словами розвідників, невідомі. Більшість сивини у моєму волосі з'явилася через роботу у путінській Росії. Я знаю, що не можна недооцінювати те, як вона намагається скрізь тиснути авторитетом, так би мовити. Нарощування військ – це спроба залякати українське керівництво. Водночас рівень концентрації російських військ може стати основою для обмежених вторгнень. Наші союзники так само стурбовані такою імовірністю.
Усі члени НАТО одностайно стурбовані нарощуванням російських військ на кордонах України. Про це напередодні у Брюсселі заявили держсекретар США Ентоні Блінкен і генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Дипломати обговорили найбільше за останні 7 років нарощування Москвою військ біля українського кордону. Зауважили і стриманість Києва у відповідях на провокації агресора. Усі 30 країн-учасниць НАТО вимагають від Росії кроків для зниження напруги. Союзники повністю підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію негайно припинити ескалацію, припинити агресивні провокації і дотримувати міжнародних зобов'язань. Ми і далі дуже уважно моніторимо активність на україно-російському кордоні. Так само тривають і консультації з нашими партнерами. Ми закликаємо Москву бути більш прозорою у своїх діях. Навіщо був цей дзвінок? Преса досі активно обговорює телефонну розмову Джо Байдена з Путіним і шукає відповіді, що вона означає, до чого призведе і чи може бути ознакою певних змін у політиці або настроях американської адміністрації. Дмитро Анопченко зібрав усі думки у Вашингтоні. Які наслідки матиме ця телефонна розмова? Це головне, над чим розмірковує зараз преса. Зокрема, чи означатиме, що після неї нових і вже проанонсованих санкцій проти Москви не буде? Запитали журналісти речницю Білого Дому. Джен Псакі переконує, тут США не змінять свою позицію. Ні, це не змінює розрахунків. Процес проведення огляду триває. Звісно ж, президент стверджував, що наслідки будуть. І сподіваюся, скоро я зможу поділитися із вами додатковою інформацією щодо цього. Зі слів речниці адміністрації стали зрозумілими і мотиви дій Вашингтона. Всіх тут схвилювало, що події можуть вийти з-під контролю. Команда Байдена, як і будь-яка американська адміністрація, це основа політики, прагне у першу чергу передбачуваності. Ми очікуємо не лише встановлення довіри, а й передбачуваності і стабільності, оскільки у світі є низка загроз і можливостей. І президент хоче мати можливість фокусуватися на них, а не на суперництві з Росією. Із цієї відповіді стає також зрозуміло, що в оточенні нового американського президента взяла верх та частина його команди, яка просуває концепцію так, бути жорсткими, але не розривати відносини з Москвою взагалі, а продовжувати діалог з тих питань, які в інтересах Америки. У першу чергу щодо контролю над озброєннями. Діалог не означатиме послаблення тиску, передбачають провідні американські газети, які коментують розмови між Вашингтоном і Москвою, але при цьому підкреслено обережні в оцінках. Видання «Політико» підсумовує свою статтю і таким чином прогнозує, чого чекати далі, цитуючи розмови у Білому домі. Стосунки з Росією, скоріш за все, так і залишатимуться складними. Очікується, що перемовини також будуть непростими. Ми готуємося до протистояння. Впливова Washington Post натякає на те ж саме, мовляв, діалог буде, але і потепління не станеться. Ну і щодо місця і дати особистої зустрічі Байдена і Путіна, яку запропонував Білий Дім. Поки немає ані чіткого бачення, ані якихось конкретних пропозицій. Про неї, як кажуть, домовились домовлятися. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чергове засідання у справі MH17 розпочнеться сьогодні в Нідерландах. Суд розгляне технічні питання, пов'язані з реконструкцією уламків і зверненнями родичів загиблих щодо компенсацій. А вже у червні планують почати слухання. Нагадаю, пасажирський Boeing 777 малайзійських авіаліній виконував рейс MH17 із Амстердама до Куала-Лумпура. У липні 2014 року літак збили з російської установки «Бук» над окупованою частиною Донбасу. Загинули всі 298 людей на борту. Міжнародна слідча група назвала імена 4 підозрюваних, 3 – громадяни РФ і 1 – українець. Усі вони воювали на боці так званої ДНР. Масштабні антитерористичні навчання на Харківщині розпочала напередодні СБУ. Особливу увагу приділять прикордонним районам. Тренування відбувається в умовах, максимально наближених до реальних – з бойовою зброєю, військовою технікою та радіотехнічними засобами. На окремих територіях області можуть вводити обмежувальні заходи, перевіряти документи і транспорт. Служба безпеки просить громадян носити при собі документи, які посвідчують особу, і бути особливо пильними. Принагідно нагадала, щоб люди повідомляли на телефон довіри про осіб, які виявляють інтерес до військових об'єктів, транспортної інфраструктури або будівель органів влади. Триватимуть навчання до кінця травня. Поки що це все. Оновлену інформацію підготуємо для вас на 8:00. Тоді побачимось.